Розширення повітряних горизонтів. У Львові відкрили авіарейс «Мілан-Львів-Мілан». Наші журналісти теж очікували перший приліт ловкоста із сонячної Італії, адже цей повітряний низькобюджетний перевізник має налагодити регулярне та дешеве сполучення Львова із трьома містами країни Середземномор'я. Львів розширює авіакордони. Тепер Мілан, Неаполь, Флоренція будуть ближчими для вітчизняних мандрівників. Італійський лоукост заходить на західноукраїнський ринок. Перший літак «Ернест» прибуває до Львівського аеропорту. Вже традиційно новачка поливають водою. Прибулі сходять на українську землю, а так би мовити, в інновації дійства перерізають червону стрічку. Ми віримо, що цей рейс, який сьогодні відбувся, буде одним з багатьох. Ми забезпечимо найкращий сервіс для вас, і в майбутньому на вас чекає ще два рейси – до Неаполя та Венеції. Ця компанія працює лише рік, втім неабияк зацікавилася Львівщиною. До слова, в перший день прильоту борт був заповнений на 70%. 102 людини прибули до міста урочистим рейсом. Я дуже щаслива, що сьогодні на першому рейсі ми маємо 102 пасажири на приліт і 99 на відліт. Це дуже гарний знак, що вже з перших рейсів пасажири знають про цю компанію. І ми маємо великі надії на те, що з двох рейсів на тиждень перейдемо на 3-4-5 в тиждень. Лише за першу добу продажу квитків пасажири забронювали 400 документів для перельоту. До кінця року на рейсах Італія-Україна ця компанія «Лоукост» планує перевезти понад 15 тисяч пасажирів. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут».